ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете звертатися до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. Сьогодні у Миколаєві на маршрутне таксі впало дерево. Є травмовані. У Миколаївській області оголошено другий помаранчевий рівень небезпеки, який несе загрозу життєдіяльності людей. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» зазнав 10-ї поразки у Суперлізі. Команда Віталія Чернія поступилася черкаським мавпам. У Заводському районі дерево впало на маршрутку з пасажирами. Травмовані двоє дітей та дорослий. До лікарні потрапили двоє дітей – 9 та 4 років. Загрози їхньому життю немає. Вони вже вдома під наглядом дорослих, говорить головний лікар обласної дитячої клінічної лікарні Олександр Пліткін. Діти були повністю обстежені, згідно протоколу, оглянуті лікарями-спеціалістами. Виключені важкі травми. У дітей відмічається забій м'яких тканин голови. Діти в задовільному стані, пішли додому. Маршрутка номер 89 з пасажирами рухалася вулицею Пограничною в бік автовокзалу. Між Громадянською і Садовою на автобус впало дерево. Водій автобусу каже, дерево впало зненацька. Він різко зупинився. Навіть по маршруту. Їду собі звично маршрутом. І тут проїжджаю. Я навіть не зрозумів. Дерево бах, і ось бачите, і в салон влізло. Добре, що хоч ніхто з пасажирів не постраждав. Обійшлось. От прямо перед самим носом. Бух дерево і завалилось. За викликом прибули фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій. Ділянку автомобільного руху, де стався обвал дерева, перекрили співробітники патрульної поліції. На місці з'ясувалося, що в автомобілі знаходиться приблизно 15 осіб. Від дерева, яке впало на автомобілі, особи не постраждали, але постраждали від різкого торможення автомобіля. Особовим складом аварійно-рятувальної частини було огороджене місце надзвичайної події. Також було розпилено дерево, яке впало на автомобіль. Міські дерева мають бути на балансі департаменту житлово-комунального господарства. Ми намагалися зв'язатися з Тетяною Скібицькою, заступницею начальника управління екології, але записати її коментар не вдалося. Нагадаємо, 5 березня на вулиці Фалєєвській сталася аналогічна аварія. Тополя впала на мікроавтобус «Газель». Тоді травмованих не було, а в департаменті житлово-комунального господарства сказали, що у дерева немає балансоутримувача. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській області оголошено другий помаранчевий рівень небезпеки, який несе загрозу життєдіяльності людей. Про це говорить провідний синоптик Миколаївського центру з гідрометеорології Роман Мурмило. Наша погода вона пов'язана з циклоном, який знаходиться зараз над Білоруссю, звати його Еберхард, так назвали, а Україна знаходиться в зоні активних атмосферних фронтів. У нас вітер міняється. Якщо зранку він був більше південний, південно-західний, то зараз після проходження атмосферного фронту він повертає на північно-західний. Найбільш цей фронт виражений якраз у вітрі, на півночі України навіть грози і град спостерігався, а в опадах майже ніяк не виражений, на Миколаївщині до 1 міліметра опадів випало це все дощем. Найближчим часом, тобто до кінця дня, вітер вщухне, він до вечора буде ще триматися рвучкий і поривчастий. Зараз в Миколаєві 20 метрів за секунду, і ми очікуємо, що може навіть буде вище швидкість вітру. До ночі вітер вщухне, але вночі ми очікуємо місцями по області, тобто в південних районах, на узбережжі невеликий дощ, може у супроводі мокрого снігу. На день опади теж припиняться, і ми очікуємо вже безвітряну погоду. Вночі мороз до 5 градусів морозу по області. В день, на щастя, температура буде вище нуля. Ігор Вишневський – співробітник акціонерного товариства «Миколаївобленерго». Говорить, сьогодні через поривчастий вітер багато роботи. Вулиця Московська, 33. Впала гіляка з дерева, вітром її здуло. Вона впала на вод до будинку 33-го і зараз без світла, без електромережі. По місту це десь четвертий випадок. Вітер, і така ось погода, багато роботи.
Протягом години співробітники відновили електроенергію. А в Морському ліцеї шосейне 19 під час уроків в кабінет вилетіло вікно, впало посеред класу під час занять. Олеся Левченко, мати учня Морського ліцею, говорить, дізналась про подію, коли син прийшов додому та показав фото. Там займалася 22 група. Випало, тому що гніле вікно повністю, вікна не замінені. Прибіг охранник на звук, на грохот. Охранник почав щось там якимось чином ремонтувати це вікно. І на охранника впав шкаф. І охранника було дуже сильно травмовано. Там діти виклали з фото з кров'ю. Ось по відомостям дітей з 22-ї групи охранника забрала швидка. Коли трапилася ця подія, діти всі побігли знімати на телефони і таке інше, то зайшла зауч і сказала, що не розповсюджувати цю інформацію, ніяких фейкової інформації ніде, щоб не з'являлося. Ми будемо самі там реагувати і самі якимось чином давати коментарі. Керівництво ліцею говорить, травмованих дітей немає. До лікарів звернувся працівник, який намагався полагодити вікно. На другій парі у кабінеті, де проходили заняття, на останньому вікні потужним повітрям було відкрита хвіртку, тобто верхню частину вікна. Вам зрозуміла, яка причина? Так, так. Через те, що вона випала, то частина цього вікна була пошкоджена. Після цієї пари діти були виведені із цієї аудиторії і запрошена за хоспа, який на третій парі розпочав відповідно полагоджувати. Тобто потрібно було вийняти скло. А оскільки він працював і зробив щось з необережності, то ця хвіртка показательна, значить, звалилася на нього. І таким чином нанесла йому пошкодження легкого ступеня. Це вже встановлено шляхом експертиз, які зроблені. Коли він відштовхував це вікно від себе, цю фортку, яку він зачепив, коли витягнуло скло, то він накренився, біля нього стояла шафа, ця шафа дуже легка, там небагато речей було, тому вона відповідно посунулася і нахилилася на стіну. Медичним працівником, який знаходився в цей час на робочому місці, була надана перша допомога і викликана швидка. Цього ж дня керівництво замінило вікно. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вранці у мікрорайоні Варварівка сталася пожежа. Спалахнув гараж. Повідомлення про пожежу надійшло у 9:49. У середині гаража знаходився автомобіль «Москвич». Полум'ям охопило салон машини. У гаражі згоріли стіни, дах та речі власника, що знаходилися всередині. Рятувальники винесли газовий балон та каністру з пальним. О 10:51 пожежу повністю ліквідували на площі 50 квадратних метрів. Завдяки оперативним діям 19-ї та 2-ї ДПРЧ було припинено вибух автомобіля у гаражу та перекидання полум'я на суміжні приміщення. На події працювало 2 одиниці техніки та 8 людей особового складу. Пожежа сталася внаслідок короткого замкнення проводки автомобіля. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Про можливість внутрішньо переміщеним особам отримати житло в користування розповів у Миколаєві вимушеним переселенцям з Криму і Донбасу голова громадської ради при Міністерстві тимчасово окупованих територій Геннадій Борисичев. Зміст урядової програми, якій була присвячена зустріч, в тому, що на вторинному ринку купується житло, по 50% грошей для цього виділяється з державного бюджету і з бюджету відповідного населеного пункту. Це житло надається в користування вимушеним переселенцям.
Договір переукладається кожен рік до закінчення бойових дій або покращення матеріального статусу конкретної особи зі статусом ВПО. Голова громадської організації «Допомога вимушеним переселенцям. Нове життя» Юрій Астрединов повідомив, що в Миколаєві 5200 вимушених переселенців, в області 8000, хоча припускає, що їх може бути більше. Галина Кузьмичова 2014 року приїхала до Миколаєва з міста Ровеньки Луганської області разом з 4 дітьми. Актуальна дуже тема житла, тому що всі розуміють, коли немає свого. Актуальна дуже тема житла, тому що всі розуміють, коли немає свого кутка, як і немає підтримки для того, щоб допомогти, підтримати, коли це потрібно самим все. Ну, це значить, коли тобі розповідають, як тобі потрібно жити, правила гри диктуються людьми, тобто квартироздавачами. Ну, це дуже важко. Тут вже третій рік. Тут вже третій рік в місті Нова Одеса. Працюємо, облаштувалися. Сім'я говорить, поки не знайде житло, в Луганську залишилось. Там квартира, їхати, тобто нема куди поки. Ми з Луганської області, город Стаханов. З жіною приїхали. Ми з Луганської області, місто Стаханов. Ось з жінкою приїхали, вже 5 років тиняємося, можна сказати, по всіх містах України. Свої наче тут, але і чужі. Бо виходить, що ми тут нікому не потрібні. В даний момент ми обидва безробітні. Роботу тупо не можемо собі знайти. Або кудись йдеш, влаштовуєшся, місяць-два і тебе кинули. І з грошима, і з усім іншим. Для того, щоб програма почала діяти в конкретному населеному пункті, відповідна рада має проголосувати за участь в ній. Для того, щоб урядовці мали підстави закликати, наприклад, Миколаївську міську раду підтримати дану програму, потрібні заяви від вимушених переселенців. Геннадій Борисичев чекає на 100 заяв від кожного великого міста, щоб підтвердити актуальність програми і не дозволити її закрити. Люди, які постраждали внаслідок збройної агресії, ми повинні надати владі докази, що ця програма є потрібною. Тому я зараз знаходжусь у Миколаєві, щоб розповісти про цю програму і продемонструвати соціальну потребу на цю програму. Після цього я донесу цю соціальну потребу до вищих ешелонів влади. Додатковий аргумент для місцевої влади – квартири, за які місцевий бюджет заплатить половину вартості, стануть власністю цієї громади по завершенні дії програми, коли переселенці зможуть повернутися додому. Тоді це житло зможуть отримати місцеві жителі, які цього потребують. Федір Бондар, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» протягом 7 днів втретє зустрівся з черкаськими мавпами у рамках Суперліги. Попередні дві гри завершилися на користь корабелів. Матч між господарями спорткомплексу «Надія» та діючими чемпіонами України розпочався зі слемданку від атакувального захисника миколаївців Кейта Омуери. Протягом першої чверті гості 4 рази виходили вперед. Втім, завдяки ендвану від Антона Давидюка на першу перерву команди пішли за рахунку 18-16 на користь Миколаєва. У наступній чверті протягом 3 хвилин команди на двох набрали 3 очки. Надалі черкащани свою реалізацію покращили. Як наслідок, сформували відрив 12-3 та виграли чверть загалом 27. Ближче до середини третьої десятихвилинки відрив черкаських мав почав збільшуватися. Після проходу легкого форварда Олександра Кольченка рахунок став 30-45 на користь гостей. До кінця чверті залишалося 6,5 хвилин, і цей відрізок завершився 22-5 вже на користь Миколаєва. За 5 хвилин до кінця заключної чверті розігруючий Брентон Янг вивів вперед черкаські мавпи. За 1 хвилину 20 секунд до закінчення основного часу Кейт Омуера влучив з-за дуги і встановив 6-очкову перевагу Миколаєва. За пів секунди до фінальної сирени атакувальний захисник мавп Руслан Отверченко влучним триочковим перевів гру в овертайм. У додатковій 5 хвилинці господарі протягом хвилини пропустили 5 очок від важкого форварда Ігоря Чумакова, після чого повернутися у боротьбу за перемогу не зуміли. Корабели програли овертайм з рахунком 8-16. Загальний рахунок 75-83. Миколаїв зазнав 13-ї поразки у 25 матчах. Наступний поєдинок команда Віталія Чернія грає вдома 14 березня проти Київбаскета. Черкаські мавпи мають 7 перемог та 17 поразок. 13 березня остання команда Суперліги зустрінеться вдома з Одесою. Це була остання інформація випуску. Більше інформації у наших наступних ефірах. Бажаю всього найкращого.